Хлопці прийшли на карате. Буду зараз займатися карате. Отакий якийсь спортивний комплекс. Тут є і спортзал. Тут є терапі, water program. Але тут більше інваліди. Зараз, що проходить. Буду на верхню дивитися. А тут ще грають хокей. Але нікого нема зараз. Тут є майдан, де грають хокей. Йдемо наверх. Це таке знизу тут. Ми йдемо дивитися, як Мар буде займатися. Що хлопці б'ються. Тут є туалет. Зразу зрозуміло, що чоловічий і жіночий туалет. Так, тут нікого нема. Ай, тут закрито, бляха-мух. Не піду я сюди наверх. Ми тут вставали і дивилися, як вони займаються. Йду я наниз. Бо тут walking track. Please not let me. The walking track is for walking only. Running is not permanent. Ага, тут навколо ходять. Walking track. А звідси нічого не буде видно. Я йду зараз наниз, буду їх знімати, як вони займаються. Цікаво. Сьогодні вже другий день. Ми прийшли на міні-ніндзя. Це тільки називається сенсей. Вона себе так називає. На вулиці дуже гарно буде літо, можна посидіти. Є такі... Дерево буде зелене, гарне, від тіньочку ховати. Літо можна тут посидіти. Ми Марка записали на півроку, потім можна продовжувати. Почав займатися карате, будемо бачити, що з того буде. Чи йому поки що подобається дуже. Ми зараз після школи приїхали. Я їх привезла сюди, він своїм другом ходить. Він з ним ходить в школу. Він з ним ходить на карате. Зараз хочу подивитися, що вони там сьогодні роблять. Перший день було не дуже, таке щось сильно. А другий день, може, вже щось ліпше будуть робити. Перший день ми щось бігали, щось там копали. Не дуже. Зараз подивимося, що другий день вони будуть виробляти. Так, вони їх построють. Там закрито. Марк мені каже йти уверх. Там закрито, я не можу туди піти. Марк, слухай вчительку. Just look at me. Not teacher. Ах, не слухай, дивиться за мною. Не... Вчительку слухай. За мною дуже заглядає, хочу за ним дивитися. Там не можна туди йти, не можна. Дивіться, що він вказує. Там закрито, але він мені не хоче, щоб я за ним заглядала, він хоче, щоб я йшла вверх. Там вверху закрито. От тут теж є туалет. А я хочу тут його знімати. Так, він вже десь побіг. Так, побігли. Побігли, побігли. Побігли.
Що їм сьогодні вже будуть розказувати вчитель? Всі такі маленькі, чи вони щось розуміють? Марк собі зі мною заложив. Це сьогодні другий урок у них. Вони ж таки починають вчитися, як бити. Найбільше їм радість бігати, ніж такий великий спортзал поганяти. Вдома нема місця. Щось там кричать, вони чути добре. Що вони там кричать? О, так, поклонився. Який смішний. Боже, хто тут так клоняється? Просто раз. Який смішний. Sit here, close your bedroom door, not let her go anywhere. It's your little sister, she can't move. Right. You're the boss of her. I wasn't downstairs for a week. I go back, her daughter's running down the stairs. She's our father, baby. She falls, she can die. It can be really bad. And look, man, it was like something I was worried about you. And I'm like, my daughter, she doesn't even care what I'm doing. Це все за на таких креселках складається. Але з цього боку краще зараз буде видно. Без тої сітки. Бо тут та сітка, нічого не видно, бо це та сітка. Я там за віконечками стою на стульчиках. Отако ми бачимо. Тут в дверях краще видно. Я не знаю,
Чекаю. Такі малі, вони граються, дурачаться. Оце вже ніч, і ми тільки приїхали. Це 6-та година, зараз темно, а потім, як буде літо, буде інакше. Там, Маркусько? Ми тільки приїхали з цього з тренування. Марк ходить на міні-ніндзя. Та, Маркуська? І вже 6-та чи по 6-та, вже не знаю, на дворі темно, холодно, мороз, капець. Ми відвезли його друга додому. І самі йдемо додому, зараз будемо їсти, прибирати на кухню, трохи треба прибирати нам. І, Боже, ще я гола, Марк. Зараз поїмо, приберемо, і треба лягати йому спати, завтра до школи останній день. Дай його! Марк, що це ти глупості навчився? Дай його! На вулиці вже ніч, кошмар. Да, Марк? Да. Отакий наш сьогодні день, сьогодні четвер. Завтра останній день мого відпуску. Ну, я ще маю суботу, неділю, в понеділок виходжу, але завтра вже виходить останній день.